міськраді відповіли на звернення дніпрян, які пропонували увічнити пам'ять Андрія Кузьменка, фронтмена гурту «Скрябін». Нагадаємо, Дніпропетровщина стала роковою для музиканта. Більше 4 років тому Андрій відіграв свій останній концерт саме в нашому регіоні, у Кривому Розі. Після виступу музикант повертався до столиці, але загинув у ДТП. Більше 1000 мешканців міста підтримали петицію і попросили надати одній з вулиць Дніпра нове ім'я – імені Кузьми Скрябіна. Робоча група розглянула звернення, але зазначила, що у місті вже є вулиця Скрябіна, названа на честь композитора Олександра Скрябіна. Також є і вулиця на честь поета Миколи Кузьменка, яка є співзвучною до назви вулиці на честь Андрія Кузьменка. Як результат, комісії міськради щодо перейменування дали доручення опрацювати це питання та надати відповідь автору петиції щодо ймовірних подальших кроків.